Майстер-класи, ігри і конкурси. Сьогодні на Софійській площі столичні рятувальники влаштували свято до Дня захисту дітей. На майданчиках кінологічна служба, аварійно-рятувальне обладнання та надання першої домедичної допомоги. Дівчаток і хлопчиків очікували справжні вогнеборці, поліцейські та нацгвардійці. Дітлахи також могли познайомитися із чотирилапими рятувальниками. На святі побували і наші журналісти. На Софіївській площі сьогодні з 10-ї ранку проходять конкурси для дітей з перетягування канатів, майстер-класи зі стрільби з лука та різноманітні настільні ігри. Було дуже цікаво. Тут перевіряють ДТП, там іноді теж рисували хною. Тобто, взагалі, праздник, він дуже навіть цікавий. Тобто, посоветувати його можна кожному. Ну, реально було цікаво і прикольно. Окрім конкурсів та майстер-класів, організатори провели безпрограшну лотерею, де кожен охочий міг взяти участь та залишитися з подарунком. А зараз ми запитаємо у дітей, чи сподобалося їм свято. Вигравати призи. Лотерею два рази підряд виграв. Це теж сподобалося. Свято у День захисту дітей спільно організували рятувальники, прикордонники та поліція. Ми всі зібралися з метою популяризації і прояву, щоб діти бачили взагалі, як працює поліція, щоб вони не боялися всіх цих служб, щоб вони мали розуміння, як ці служби працюють. Для тих, хто мріє стати військовим, це відмінний шанс познайомитися з цією технікою та спецзасобами, які допомагають охороняти кордон, або дізнатися, як виявити порушника, або підроблений документ. Свій професіоналізм показали і майстри з пошуку – службові собаки. Заходи проводяться саме для того, щоб змотивувати людей до любові до тварин, в першу чергу, і до законопослушності. В нашій роботі ми займаємося пошуком для виявлення наркотичних речовин в аеропортах Бориспіль, Жулян. Прикордонники пообіцяли, що подібні свята будуть проводитись якнайчастіше, щоб знайомити молодь з роботою правоохоронців. Наталія Мосійчук, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».